Програма представлена Ужгородським хором. Це творчий вияв страждань, сподівань, мрій і молитв за Україну. Це маленька хорова симфонія, створена тоді, коли вирувала Революція Гідності. Ми привезли програму з двох частин. Перша частина – це духовна музика, друга частина – це українська світська музика, народні пісні, авторські твори. Перше відділення ми назвали спеціально, це така хорова композиція із творів відомих і менш відомих українських, і не тільки композиторів – Леонтовича, Стеценка, Рахманінова, Свірідова, Струмський та інших. Але незважаючи на те, що якісь твори відомі, інші менш відомі, це буде не просто виконання частин певної літургійної музики. Це свого роду ми зробили як хорова композиція, яку назвали «Молитва за Україну». Звучали акапельні та вокально-інструментальні композиції, визнані шедеври світової класики. Діалог різних епох сприймався природно як однорідне художнє явище. Саме так виявляється зв'язок часів через духовну музику. Перша частина літургічна, вона така дуже глибока, сповнена молитви, сповнена духовності. Це вона називається «Молитва за Україну», і воно дійсно так є, тому що відчувалося так, ніби це весь зал молився за мир в нашій країні. Це настільки проникливо, настільки душевно, я просто в захваті. Дуже професійне, високе виконання, і здається, що вони в цьому колективі поєднали Кантилену із великою народністю і побудували в своїй творчості духовність перед цим, духовну музику. Виступ Ужгородського камерного хору «Кантус» нікого не залишив байдужим. На Хмельницьку співочу асамблею завітали його постійні шанувальники навіть з інших міст. Колектив сьогодні представляє далеко не найновішу програму свого репертуару, але цього достатньо, який сьогодні вони показали рівень, для того, щоб сказати, що ми заскучили за такими програмами, ми заскучили за таким високим виконавським рівнем. Буду дуже тішитися, якщо у Хмельницьку це збережеться надовго і скажімо, традиційно. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.